До революції це була політика, коли вся країна працювала на сім'ю Януковича. Коли всі гроші з державного сектору економіки і з бюджету виводились в офшори. Це ті гроші, які арештував перший уряд Арсенія Яценюка. Я вам розкажу про економічну політику після Революції Гідності. Всім відомо, що ми з Арсенієм Петровичем давно знайомі. Я кажу: «Арсен, що будеш робити? Яка буде економічна політика?» Він каже: «Економічна політика тільки в одному. Платити вчителям зарплату, платити лікарям зарплату, фінансувати армію, знайти солярку, щоб їздили танки. Акумуляторів не було 80% техніки нашої армії». Тоді, до Революції Гідності, економічна політика, яку вони проводили, була для того, щоб зробити нас залежними, щоб зруйнувати українську армію. Отака в них була політика. Через рік дійсно все помінялося, і правильно сказав Остап Михайлович, Арсен Петрович Яценюк за 200 днів провів 100 засідань уряду. Результат був. Ми почали запроваджувати систему прозорих закупівель. Публічні закупівлі дали відповідь на основне питання. Всі державні кошти, які витрачаються державними органами, економиться до 40%. Все інше, раніше ці гроші кралися в українських людей, в української держави. Потім почалася економічна політика еволюційно змінюватися. Пішли реформи, пішли всякі речі, які заохочували певні галузі економіки. Потім прийшов уряд Гройсмана, і він дійсно, прем'єр Гройсман від прем'єра Яценюка дуже сильно відрізняється. Коли Яценюк бачить казну України, що в ній завжди мало грошей, і навіть коли він йшов, там було 100 мільярдів, він вважав, що це дуже мало, хоча коли прийшов, було тільки 100 тисяч. Гройсман дійсно відповідає сьогоднішньому моменту. Країна почала вставати. Не дивлячись, знаєте, дві неділі тому, я не можу це пропустити поза вашою увагою, дві неділі тому випадково включив телевізор. І що ви думаєте? Біля українського парламенту, де ми з вами працюємо, виступає грузинський Янукович. Розумієте? Я думаю, що Янукович один, а їх два. Один ще грузинський в нас є. Який так само втік, той в Ростові виступає, цей до нас тут під Києвом знайшов своє місце. І він каже, що ріст ВВП – це дуже погано. А ви мені скажіть, ви що думаєте, він не знає, що ми втратили 20% економіки країни за рахунок анексії і війни? Що ми воюємо з російською, самою потужною військовою державою? Він що не знає, в якій ситуації знаходиться на сьогоднішній день українська держава? Але це дуже легко критикувати. Пенсії підняли замало, зарплати підняли замало, ріст ВВП замалий. Да, ми, може, не все так робимо швидко. І я теж розумію, що можна було зробити більше. Але ми знаходимося в дуже важких реаліях. І дякувати Богу, що ми це зробили, що ми спасли країну від дефолту, від банкрутства, що ми забезпечили будівництво нашої армії, що ми вистояли. І всім вам за це дуже велике дякую. А що стосується сьогоднішнього з'їзду, хотів би коротенько сказати таке одне. Ви знаєте, пройшло вже 3 роки цієї каденції, залишилося 2. І це дуже добре, що ми сьогодні зібрались, розказали один одному, самі згадали в пам'яті, що ми зробили за ці 3 роки, скільки ми виконали обіцянок тим людям, які за нас проголосували. Тим людям, дякуючи яким ми зайняли 1-е місце на парламентських виборах. І тому з сьогоднішнього дня ми повинні за 2 роки зробити більше, ніж ми зробили за 3. І ми, коли наступлять строкові вибори, ми будемо сміло дивитися людям в очі. Ми будемо гордитися роботою кожного з нас. І вони знов дадуть нам наше достойне 1-е місце. Дякую, слава Україні!